Понад три десятки освітніх закладів Вінниччини презентували свої пропозиції абітурієнтам на виставці «Майбутній студент». Захід проводили втретє, але вперше на території нововідкритого виставкового павільйону «Мегамол Експо». 600 квадратних метрів площі виставкової зали, окрім представників навчальних закладів, містили чималу кількість зацікавлених відвідувачів. Адже це у нашому місті чи не єдина нагода за один день отримати всю необхідну інформацію про умови вступу, навчання та проживання, перелік спеціальностей у середніх спеціальних та вищих закладах освіти Вінницької області. Організатор Ольга Малиновська каже, цією виставкою намагаються забезпечити саме той рівень інформованості абітурієнтів і батьків, щоб запобігти помилковому вибору професії. Виділяє і найпопулярніші напрямки фахової підготовки. Це технічні професії, це професії педагогічні, як і була, це медкерівник обов'язково. І, звісно, всі хочуть управляти. Людмила Погорелюк, мама майбутнього абітурієнта Юрія, каже, виставка виявилася для них із сином справді корисною. Виставка нам справді дуже сподобалася, дуже гарно представлені навчальні заклади, допомогло нам визначитися. Я дізнався дуже багато інформації щодо майбутнього місця навчання, поспілкувався з тими з учнями цього навчального закладу. Олександр Залізняк, заступник начальника Вінницького вищого професійного училища Департаменту Державної служби охорони при МВС України, каже, виставка сподобалася і це не єдиний радісний момент. Участь в цій виставці дала додаткову рекламу нашому училищу, про наше училище. І так знають на теренах України, а це ще додаткова інформація для жителів як міста Вінниці, так і Вінницької області та інших областей. Організатори кажуть, кількість відвідувачів на виставці зростає з кожним роком. Чи відбудеться вона наступного року, покаже час, але в планах зробити її традиційною.